Курсанти на таких ділянках патрулюють по троє, чергують по 8 годин. Одразу по приїзду деякі з курсантів вийшли на нічне патрулювання. Умови навчального процесу не мають ніяких послаблень. Курсанти працюють на рівні з усіма. Можна сказати, що це не навчання, а повноцінне проходження служби. Струмко наказує виступити на охорону державного кордону, вид прикордонного наряду, прикордонний патруль. Один з завданням щодо недопущення незаконного перетину державного кордону. Сержант Нікітан. Я слухаюсь. Праворуч. На охорону державного кордону кроком руш. Курсанти ж вважають, що такі польові навчання – це хороша можливість для освоєння всіх тонкощів їх майбутньої професії. Багато хто з курсантів виїжджає на такі стажування не вперше. Проходять службу без нарікань, не дивлячись ні на які труднощі. На стажуванні вже втретє. Проходив стажування у Мостиському прикордонному загоні, Мукачівському прикордонному загоні. Служив строкову службу у Котовському прикордонному загоні, також підписав контракт та вирішив стати офіцером. Тут приїхали здобувати практичних навичок. Кожен раз після такого стажування ми виносимо щось корисне для своєї подальшої служби. Тому що ми майбутні офіцери, через рік ми випускаємось. На МТНСі в перший раз. Враження позитивні. Вчора ознайомлювалися з ділянкою кордону. Ділянка кордону порівняно з гірською місцевістю, вона є простою, адже поля і рівнини. Трохи проблемно те, що дуже далеко знаходяться деякі ділянки кордону, до яких тяжко підходити. Саме наметове містечко являє собою взірець військового мінімалізму. Є все необхідне і нічого зайвого. Кухня, спальний намет, місце для паління, щоб не заважати іншим. Віддалік знаходяться баки з водою. І навіть сторожовому псу знайшлось місце. В самому ж таборі порядок і охайність. Навіть курсанти, котрі прийшли після служби, роздяглися і пішли відпочивати, залишаючи речі в чистоті і на своєму місці. На самому стажуванні я надіюсь здобути побільше практичного досвіду, адже оскільки саме практичний досвід допоможе нам у подальшій службі, у плануванні нарядів та розумінні, як саме потрібно організувати службу на МТНСах. Є у наметовому містечку і центр управління службою, який працює як польовий штаб для керування дій резервів. До приїзду курсантів провели підготовку і завезли додаткові радіостанції. А в самому центрі управління постійно знаходиться черговий і є все необхідне для несення служби. Все сухенько, все чистенько, все на належному рівні. Варто зауважити, що для Мукачівського загону це передусім серйозне підкріплення, що дозволить значно підвищити щільність охорони кордону. Також додаткові бійці нададуть можливість маневрування та оперативного реагування під час виникнення правопорушень, пов'язаних здебільшого з тютюновою контрабандою та нелегальною міграцією. Під час несення служби курсантам надана унікальна можливість втілити свої теоретичні знання в практичній площині. Зокрема, вони несуть службу в прикордонних нарядах безпосередньо на визначеній ділянці державного кордону, використовують свої знання, вміння щодо застосування зброї, затримання порушників державного кордону, також використовують знання щодо організації планування, відпрацювання службової документації. Я думаю, що такий вид стажування надає майбутньому офіцеру належний рівень знань, компетентності і вмінь для подальшої служби на офіцерських посадах в Державній прикордонній службі України.